Пане Олеже, нещодавно відбулася акція біля Офісу Президента, яку організували Всеукраїнське об'єднання «Свободи», Національний корпус. Була низка вимог, які ви ставите на керівнику держави перед його поїздкою до Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, такі вимоги і такі акції, вони посилюють переговірну позицію України, чи, можливо, навпаки, послаблюють, тому що різні є точки зору з цього приводу? Ну, перш за все, я би хотів сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» запланувало цю акцію, як тільки ми отримали інформацію про те, що такий візит відбудеться. Правда, ви знаєте, що декілька разів той візит переносився. Але ми вважали за необхідне озвучити вимоги української нації президентові України, який сьогодні є гарантом нашої Конституції, який сьогодні відповідає за міжнародну політику, який буде на найвищому рівні декларувати позицію держави. І ці вимоги нації, це має бути збірне якби бачення того, що потрібно для захисту національної безпеки України. Такі акції, публічні акції, вважаю, що навпаки, вони посилюють позицію українських дипломатів в перемовинах з нашими міжнародними партнерами. Більше того, хотів би сказати, що оскільки протягом останніх місяців ми побачили деяку зміну в риториці європейських наших партнерів, ми побачили не зовсім сприятливі кроки в сторону України з боку Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі те, що було дозволено Московії добудувати «Північний потік-2». Я маю на увазі активну позицію і зміну риторики, зокрема, Німеччини, не тільки, яку ми почули з уст канцлера Ангели Меркель, але й інших різних політиків німецьких, які і можемо робити висновок, що ця політика і ці їхні позиції сьогодні є більш проросійськими, ніж проукраїнськими. Тобто, фактично, ми зараз відчуваємо, що градус змінюється не в нашу користь. Ми бачимо, що формується якби така група бізнес-партнерів Путіна проти України, замість того, щоб ми мали потужну групу друзів України проти Московії, для того, щоб цього агресора, цього окупанта все-таки поставити на місце. І які найважніші позиції, вважає «Свобода», мають бути донесені президентом України Сполучених Штатів Америки? Ну, по-перше, потрібно витягати козирну карту, яка для нас є не використана за останні роки, це є так званий Будапештський меморандум, який Україна підписала в 94-му році, і ми тоді втратили статус ядерної держави. А думаю, що всі розуміють, що якщо б у нас такий статус був, ніякий москаль на Україну би не поліз. Взагалі ніхто би не ризикнув розв'язувати війну з ядерною країною. Відповідно, згідно цього меморандуму, який був підписаний Америкою, Сполученими Штатами Америки, Великою Британією і Російською Федерацією, а потім долучилися Франція і Китай, Україна мала отримати відповідний захист і відповідні реальні конкретні гарантії у випадку, якщо би хтось порушував нашу економічну безпеку і територіальну безпеку. Московія зразу відпала як гарант ще після Тузли, ну а Велика Британія і конкретно це Сполучені Штати Америки мали би все-таки повернутися до цього меморандуму. І мені здається, не здається, а ми вважаємо, що Зеленський повинен наполягати на тому, щоб якнайшвидше відбулася зустріч власне на найвищому рівні представників держав-гарантів, і відповідно Україна має отримати, зокрема від Сполучених Штатів Америки, не просто гарантії, але й конкретні кроки. Це участь в переговорах щодо війни на Донбасі. Ми вважаємо, що треба терміново інтегрувати Сполучені Штати Америки і Велику Британію в так званий нормандський формат, або змінювати цей формат, бо Німеччина і Франція, вони не є зараз такими чіткими і конкретними виразниками українських інтересів. Я вже казав, що вони більше ведуть і гнуть більше проросійську лінію, оскільки вплив німецького і французького бізнесу на політиків, на дипломатів зараз переважає, а вони хочуть з Росією торгувати. Друге, це дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки визнали статус основного союзника США поза НАТО в особі України. Нам потрібна третє, це конкретна пряма військова допомога.
Це стосується і надання відповідної сучасної зброї, але не тільки надання. Україна потребує і відповідних інвестицій, і новітніх технологій, найсучасніших технологій, які нам можуть передати Сполучені Штати Америки. Нам потрібен патронний завод, нам багато інших підприємств і вкладення в військово-промисловий комплекс потрібно для того, щоб стримувати московитів. Звісно, що дуже важлива тема – це економічна тема, яка має бути піднята. Це стосується «Північного потоку-2». І це була помилка, і на тому має наголосити президент Зеленський, що це була помилка президента Байдена, коли він дозволив його добудувати. Правда, завершення будівництва – це не значить введення в експлуатацію. Ще є довгий процес введення в експлуатацію Північного потоку. Ми вже бачимо негативні наслідки. Ми вже бачимо, як, наприклад, за нашими спинами Угорщина, яка має певні прикордонні конфлікти і постійно, ви знаєте, вони нас шантажують тим, що не підтримують позицію України, наприклад, в НАТО і в інших міжнародних структурах. Вони на 15 років домовилися з московитами про постачання газу в обхід України. І взагалі економічні збитки від Північного потоку для України просто будуть шаленими. Дякую, пане Олеже. У мене уточнююче запитання. Ви кажете, варто піднімати карту Будапештського, використовувати карту Будапештського меморандуму. Насправді, ще 13 року багато є розмов про те, що потрібен інший формат. Але от ну важко грати картою, коли інші не хочуть цією картою грати і брати її до уваги. Як діяти в такому випадку, щоб захотіло про це говорити? Навпаки, я згоден з вами, що звісно, що тим, хто гарантував нашу безпеку, зараз вигідно і дуже прикро, що навіть в нас в Україні появляється ціла купа експертів, які починають розповідати, що Будапештський меморандум – це папірчик, і він ні до чого нікого не зобов'язує. Але давайте тоді будемо говорити відверто. Якщо країни-гаранти вважають, що Будапештський меморандум є папірчик, ну, давайте тоді і ми скажемо, що Україна також може вважати це папірчиком, який ні до чого не зобов'язує. Бо ви розумієте, виходить так, що Україна свої зобов'язання виконала. Ми фактично знищили стратегічну ядерну зброю, навіть тактичну ядерну зброю, яку, до речі, могли і не знищувати. Тому що для Америки важливо було тоді в 94-му році саме стратегічна ядерна зброя. Ми позбавили себе статусу ядерної держави. Це помилка і Кучми, це помилка і Кравчука, і тодішньої влади. І, відповідно, виконавши свої зобов'язання, ми не можемо отримати виконання конкретних реальних гарантій від тих, які свої зобов'язання не виконали. Давайте будемо тоді ми вважати себе, скажімо, вважати, що це є папірчик, що це нас ні до чого не зобов'язує, і світ повинен розуміти, чим це може завершитися і які кроки може робити Україна. І, відповідно, нам зараз треба використовувати цей шанс. Ви розумієте, я ще хотів один дуже важливий момент сказати. Ви ж подивіться, в яку незручну іміджеву ситуацію Америка сьогодні попала в світі. Історія з Північним потоком. Це була шалена критика не тільки в республіканців Байдена, але й демократи його жорстко почали критикувати після цієї заяви і тих кроків, коли він дозволив московитам добудовувати його. Ситуація в Афганістані. Там взагалі істерика. Я думаю, ви слідкуєте за подіями в Штатах. І Байден має дуже великі зараз проблеми, іміджеві проблеми, я хочу наголосити. Тому для Америки іміджево втратити ще і Україну перед Кремлем, це би був дуже сильний міжнародний удар. Вони фактично можуть втратити роль міжнародного арбітра і суперкраїни номер один в світі. Пане Олеже, маємо ще запитання до вас від наших експертів. Василь Стратій, будь ласка, голова громадської організації «Українська пропорція». Слава Ісусу Христу, пане Олеже. В нас є в Україні уряд, який перший в державі не має економічної стратегії. Щоб мати міцну державу, нам потрібна міцна економіка. Відвідуючи сесію Івано-Франківської міської ради, де ваш побратим, голова міста, так, ми маємо, що уряд насаджує нам так звану ринкову економіку, яка вже відмовилися цивілізовані країни ще в минулому столітті. Але учням, як середніх старшокласникам гімназій, шкіл і ліцею продукується ця ринкова економіка. Хоча насправді змішана економіка вже не відповідає умовам часам. Що стосується вашого антиолігархічного пакету, де закладено антимонопольне законодавство та прогресивне оподаткування, в нашій країні воно теж не прижив. Тому у вас такі слабі результати на виборах. Я хочу сказати, що боротьба з Прошу. Франківську? Зовнішню що ви маєте на увазі? Слабкі результати. Франківську? Не тільки Франківську. На двірні ми бачимо по Руслану Кошуленському, ми бачимо результати взагалі в країні. Давайте надамо можливість. Я ще раз скажу пару слів.
Тому нам потрібно визначитися найперше з економічною системою. Яка економічна система? У нас наскільки економічні злочини, тіньова економіка, криптократія і інші злочини, я не буду відкати схеми корупції, всі перечисляти зараз. Люди незадоволені, низький рівень життя, ви це прекрасно знаєте. Війна буде до тих пір. Ще хвилинку. Війна буде до тих пір, потім в нас країні будуть економічні злочини. До тих пір у нас буде війна. Розумієте, пане Тягнебо? Ось в мене таке питання. Яка економічна система панує в державі? Як вона називається? Це змішана економіка чи це олігархічна система, де творці? А зараз при владі прийшли не скільки творці, а користувачі цієї олігархічної системи. Пане Василь, не можуть собі дати ради. Ви перевершуєте час. Дякую за увагу. Дуже вам дякую. Будь ласка. Дякую. Пане Василю, я періодично проінформований про вашу позицію щодо економічних питань через соціальні мережі. З задоволенням візьму участь в будь-якій дискусії щодо економіки і паскудного нашого уряду, який ми критикуємо і вважаємо, що він є недолугий і він призводить до економічного занепаду і соціальної справедливості в країні. Але я так розумію, що сьогодні є інша глобальна тема, про яку ми говоримо, це є тема міжнародної політики і тема візиту президента України в Сполучені Штати Америки. Що стосується Кошулинського, ну ви всі прекрасно знаєте, що об'єктивно Руслан Кошулинський, представник «Свободи», переміг на виборах в Надвірній, але через підкупи, через фальсифікації, через включення шаленого адмінресурсу, він не отримав мандату, і ви самі знаєте, що ці вибори завершилися просто величезною ганьбою для України і для українського парламенту. Після того, коли були проведені такі фальсифікації і маніпуляції. Тому навпаки, я вважаю, що позиція нашої політичної сили є, скажімо, досить міцною, і ми маємо своїх прихильників, зокрема в Західній, Центральній Україні, і переконані, що на наступних виборах ми будемо представлені в українському парламенті. Дякую, пане Олеже, за питання до Андрія Малєєва. Економіки, наша позиція залишається стабільною і постійною. Ми виступаємо за соціально зорієнтовану ринкову економіку. Дякую. Я хотів би до геополітичних баранів вернутися і спитатись таке. Світ репнув, це очевидно, світовий порядок, нікому підтримувати, Америка йде. Зайняти її місце нікому. Ви казали, що нам потрібно, ну, скажімо так, вимагати від наших партнерів того, щоб вони виконали свої зобов'язання, які давали в минулому. А чи є у нас щось таке, на вашу думку, що ми могли би запропонувати уже зараз, як предмет обговорення і того, за що ми могли би отримати те, про що ви кажете, і озброєння, і економічну допомогу, і політичну підтримку, і решту. Дякую. Дякую. Ну, перш за все, я би хотів сказати, що нам не треба щось іншого ще пропонувати. Ми свої зобов'язання перед світом виконали. І, зокрема, я говорив про Будапештський меморандум і про те, що ми позбавили себе статусу ядерної держави, що вважаю помилкою, але тоді деякі країни світу цього вимагали. І саме за це, а не за щось інше навіть, вони зобов'язані нам зараз сприяти. Другий момент. Ми сьогодні на передовій війни з московитами, з вселенським злом. І ви прекрасно розумієте, що Україна зараз виступає щитом. Ми москаля не пускаємо в Європу. Ми через загибель наших військових, навіть цивільного населення на Донбасі, в Криму, ми фактично зупиняємо московську навалу. І Україна сьогодні геополітично відіграє надзвичайно стратегічну роль. Натомість нам зараз починають нав'язувати, щоб ми виконували Мінськ, щоб ми виконували формулу Штайнмайера, що є фактично капітуляцією для України. Тому що це план саме Путіна тут безпосередньо в Україні. Втратити Україну для Західного світу і, зокрема, для Америки, оце би була величезна катастрофа не тільки для нас, але й для них це би була катастрофа. Тому вони мають це розуміти і вони мають усвідомлювати, що саме зараз Україні потрібна відповідна допомога. Звісно, я розумію, що вони не хочуть нам допомагати, тому що у нас шалена корупція. Тому що наші очільники постійно їм щось обіцяють, підписують документи, цього не виконують. Ми ж це прекрасно знаємо і розуміємо.
Але при тому я наголосив от перед рекламою, перед тою паузою, що ми зараз маємо, Господь нам дарує унікальний шанс саме через іміджеві проблеми Америки в світі, Північний потік і Афганістан. Ми отримали, ну напевно, вкотре подарунок від Бога, можливість вимагати фактично неможливого, а вимагаючи неможливого, ми отримаємо максимум. Бо якщо ми хочемо досягнути максимуму, значить маємо вимагати неможливого. Нам треба зупинити Північний потік. Нам треба переконати Західний світ, щоб нас не тиснули, щоб ми імплементували формулу Штайнмайера в тіло нашої Конституції. Нам треба, щоб в нормандському форматі була Америка, була Велика Британія. І я хочу ще раз наголосити, що основним стратегічним союзником ми вважаємо в світі сьогодні. Це Сполучені Штати Америки і Великобританія. Оце є дві країни, основні, базові для України, які на цьому етапі, коли ми виступаємо, ну скажімо, як щит, як на передовій боротьбі з московитами, з всесвітнім злом, оці країни можуть нам реально і конкретно допомогти. Незважаючи на внутрішню ситуацію в Америці чи якісь там... Дякую. Дякуємо. Ще два запитання. Ігор Фріс. Пане Олеже, 90% вітаю те, що ви озвучили в своєму виступі, в частині того, що ми дійсно є на будь-який спосіб домагатися того, щоб весь цивілізаційний, цивілізований, адекватний світ стояв поруч з нами в одному тому першому ряді і захищав Європу, захищав світ від тої агресії, яка йде до нас сходу. Але скажіть мені, яке ви бачите рішення, як можна залучити цих наших партнерів, які дали нам відповідні гарантії в свій час, те, щоб ці гарантії виконувалися. Це дуже просто, знаєте, якщо є договір, який не виконується однією з сторін, зазвичай є суд, до якого ти можеш апелювати і звертатися, щоб суд прийняв відповідне рішення, яке підлягає відповідному виконанню. Є далі якась виконавча процедура, яка примушує виконувати це. Як це можна зробити стосовно таких велетнів, які є Великобританія, які є Сполучені Штати Америки, і які дуже прагматично оцінюють цю ситуацію по відношенню до нашого східного сусіда. Дякую. Дякую вам за ваше запитання. Правильне запитання, тільки питання, мені здається, вже міжнародних арбітражів. В такій ситуації і при такому моменті воно працювати не буде. Тому що ті суди можуть затягнутися просто навіть не на роки, а на десятиліття. Ну, ми пам'ятаємо, що Україна подала відповідні суду після окупації Криму, і ви розумієте, що це буде, ну, дуже довго все тривати, і навіть коли ми переможемо в тому суді, не значить, що будуть миттєво виконані, наприклад, державою-окупантом відповідні рішення суду, тим більше ми бачимо, що та сама Московія, вона просто плювала на будь-які рішення суду, і це видно в цілому світі. Тут має працювати дипломатія. От дивіться, я, наприклад, спілкуюся з різними українськими дипломатами, з українськими політиками, а також особливо активно, коли був ще керівником фракції і маю знайомства такі з політиками з різних країн світу. Що вони кажуть? Вони кажуть, слухайте, та щоб з вами рахувалися, щоб виконували ті зобов'язання, ви повинні, ну, не бути балаболами, даруйте за такий непарламентський вислів, ви не повинні бути брехунами. І вони наводять цілу купу прикладів, коли, наприклад, і за минулої влади, і за теперішньої влади, під час перемовин їм обіцяють одне, їм кажуть, ми зробимо то-то-то-то, натяки їхні, чи, наприклад, прямі висловлювання під час дипломатичних перемовин сприймаються українською стороною, а пізніше українська сторона цього не робить. І ви розумієте, вони тоді починають давати задню, вони тоді розуміють, що ті кошти, які вони вкладають в Україну, їх розкрадають, що в Україні далі шалена корупція, що в Україні є повне неслів'я українських дипломатів, і дипломатія українська, на превеликий жаль, є надзвичайно слабкою. Це ми розуміємо, і тому, звісно, що я не маю жодних ілюзій стосовно дипломатичного хесту Зеленського і тих людей, які його оточують. Бо, ну, на превеликий жаль, я говорю як державник, як громадянин України. Я бачив його проколи зразу, і всі ми бачили ті проколи. Перша зустріч в Парижі, як він став президентом, потім зустріч в Берліні, це був повний провал. Йому понадавали попідписувати всякої, яку він попідписував,
і тепер ми, Україна, ну фактично будемо страждати від цього і не вирішувати ці питання. Але ще раз наголошую, Зеленський на посаді президента країни і згідно Конституції, який має вести міжнародну політику, отримав просто унікальний шанс. І якщо зараз дипломатія грамотно пропрацює, якщо вони правильно включаться, якщо проведуть оті і публічні, і кулуарні перемовини, які завершаться, ну, я далекий від того, що всі вимоги виконують, але бодай би стиль вимог, бодай би тенденція зміниться, тоді це може бути успішно. Але сам факт... Дякую, пане Олеже. Останнє запитання від Петра Гаврилишина. І репліка від Ігоря Фріса тоді ж буде. Точніше, коментар. Власне, Будапештський меморандум, який неодноразово використовується в дискурсі і сьогодні теж, ми повинні розуміти, що, власне, з міжнародно-правової точки зору він є надзвичайно слабким. Його підписання у грудні 94-го року вже заклало багато потенційних мін, власне, в майбутньому. Зокрема, немає механізму, немає чітко прописаного механізму реалізації у випадку порушення безпеки України. Так? Також не прописано, що робити, якщо агресором є одна з країн підписантів. Так? Там, в принципі, є таке формулювання, що має бути негайно рішення, реакція Ради безпеки ООН, але один нюанс – туди входить Росія, так, і рішення, де приймається колективно. Так. І, власне, навіть якщо брати позиціонування Росії, то вона ж не декларувала, що вона, ну, спочатку, ну, це вже на Донбасі, в Криму зрозуміло, так, на Донбасі вона це подавала як громадянську війну. Тому це швидше помилка, яка в майбутньому дала свій ефект. І, власне, це ще раз чітко, 2014 рік чітко дав зрозуміти, що світом керує сила і треба бути сильним. Дякую. Коротко, Ігор Фріс. Я можу погодитися з тим, що це слабка карта, що це недосконала карта, Будапештський меморандум, але це козирна карта. І нею потрібно обов'язково користатися. Дякую. Ну, зрозумійте, що я на таку риторику перехожу, це не козирний туз, але точно волеп козирний. Не гнівайтеся, що я вже про такі речі говорю. І тільки від української дипломатії це залежить. Якщо країни-гаранти цього не захочуть зробити, тоді потрібно говорити, що ну так, тоді Україна теж виходить з Будапештського меморандуму, раз ви не хочете його виконувати. Ми вийдемо з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну так давайте ускладнювати ситуацію. Ми не хочемо цього робити, але виконати те, що та ви мали зробити. Та не вийдемо, кредитів не буде. Ігор Фріс. Пане Олеже, давайте не забувати те, що першу свою зустріч, таку як з таким монстром, яким є президент Росії, президент Зеленський провів набагато менш досконало підготовленим політиком в галузі таких от, ну, можливих баталій і проведення перемовин з такою постаттю, сильним таким контрагентом. На сьогоднішній день президент Зеленський не той президент Зеленський, який прийшов до влади в 2019 році. Це виважений серйозний політик, який ні на один сантиметр на сьогоднішній день не здав ні територіальної цілісності, ні тих національних принципів, які я і ви сповідуємо. Дякую. Ну, я лише хотів би сказати, що мені дуже цікаво, перше, чи таке відбудеться завтра зустріч проанонсована, бо все може бути, ви бачите, що в тому Афганістані робиться, і та зустріч може бути перенесена, ми це прекрасно розуміємо. Прем'єр Ізраїлю, по-моєму, не зустрівся з президентом США, як це було заплановано. Але після того, як вона відбудеться, хотілося б не просто розмови і не просто б чергові гарантії і чергові, ну, нереальні гарантії і чергові співчуття чи хвилювання з приводу окупації там чи ще щось інше. До речі, що було задекларовано на Кримській платформі? Мені це дуже не сподобалося. Сам факт проведення Кримської платформи дуже позитивний, вважаю, але те, що наслідком Кримської платформи було у випадку того, якщо Росія почне знову застосовувати агресію, тоді і санкції робити. А Росія в той сам день ввела кораблі з ядерними боєголовками в акваторію Криму. Ну, так і от, де санкції? До речі, санкції – це є найдієвіший механізм проти Московії. Треба зробити так, щоб окупація Донбасу і Криму для Москви, для Кремля була дуже дорогою.
Дякуємо, сподіваємось, так і буде. І тоді ми повернемо наш статус. Будемо чекати тих результатів, як українець, як громадянин України. Я сподіваюся на позитивні результати, бодай би на якісь проміжні результати. Але як політик я розумію, що потрібно тиснути на владу для того, щоб вона добилася цього, а не робила якісь там кроки самовільно. Олег Ярославович, ми вам дякуємо, що долучились до нашої розмови. Запрошуємо принагідно долучатися ще.